Ну, а ми, як і обіцяли, сьогодні будемо спілкуватися із альпіністами, які знаходяться зараз в Карпатах, миколаївська група, які підкорюють Говерлу. Так от, з нами на зв'язку Артем Козловський, гід-альпініст, і розкаже зараз, що відбувається там в Карпатах, яка погода. Отже, доброго ранку вам. Розкажіть, де ви зараз знаходитесь, покажіть нам цю місцевість і як там зараз погода. Під горою Говерла, ось вона на задньому плані перед нами. З тієї сторони у нас другий велетень – це Петрос. От, у нас все добре, все супер, все класно. Погода дуже гарна, але трішечки раніше, десь хвилин 20 тому, ще було все затягнуто хмарами, але хмарки трошки пішли, зараз дуже гарний вид, все супер, група в гарному настрої. Так, але я і бачу, і чую, що трошки вітряно сьогодні, але я думаю, це вам не зашкодить сьогодні підкорити Говерлу. Отже, як і будь-який гід, альпініст, ви знаєте, що варто із собою брати у гори. Як ви готували свою групу? І розкажіть, який обов'язковий список речей, які варто брати із собою? Що ж потрібно брати в похід? Найважливіше. В першу чергу, це куртка, яка буде захищати від дощу та вітру. Головний убір – кофта, штани та ботинки. Звичайно ж, з собою потрібно взяти перекус, гарячий чай і гарний настрій. От за гарний настрій завжди кажу, що так і треба. Якщо йдете з гарним настроєм, обов'язково все вдасться. Розкажіть, чи вже піднялися ви на Говерлу? Які враження взагалі групи? Чи всі вже профі у вашій команді? Як готувалися до цієї вершини? Вся група зійшла на вершину Говерли. Група у нас немаленька, 19 осіб. Молодшому трошки більше 5 років, найстаршому 60+. Група не професіоналів, не всі професіонали далеко, але є і ходжені туристи, так кажуть у нас, в наших кругах. Це дуже добре, група гарно зійшла, всі в гарному настрої, в доброму здоров'ї, ми повертаємося додому. Погода трошки була негарною, так скажемо, затягнуто було хмарами і не було видно цих всіх видів красот, які можна спостерігати з Говерли. Готувалися ми до вершини, хто бігав, хто займався у залі, а хто просто чекав цю вершину і от зараз пішов перший раз і перші такі от навантаження отримав тут. Але у всіх все добре, всі в гарному настрої, повертаємося додому. Це круто. Я вже дивлюсь на ту картину і вже й сама хочу туди в гори, але я думаю, це все трохи з часом. От взагалі, от що ви порадите новачкам, які планують для себе такий активний відпочинок? Як побороти взагалі страх висоти? Новачкам я б радив спочатку починати з іншого. Не потрібно одразу лізти в Говерлу, серйозні гори, а пройтись по нашій маленькій Николаївці, дуже гарній і дуже класній. Це буде гарний відпочинок і, в першу чергу, якісь перші сходження. У нас дуже гарні каньйони, дуже гарні місця, де можна було трошки себе спробувати в туризмі, а потім вже трошки серйозніші походи, потім вже і на Говерлу потрібно йти. Ну, звичайно ж, фізичні якісь навантаження, біг, зал, якісь футбол, ігри і так далі. Займайтеся спортом, ну і ходіть в гори. Так, займатися спортом. От якраз говорили про каньйони, вершини в Миколаївській області. Які б ви порадили для альпінізму, які будуть цікаві, от, наприклад, навіть цими вихідними? Наша рідна Миколаївщина дуже багата на туристичні, маленькі і дуже великі, гарні місця. Я б дуже радив поїхати всім наші каньйони. Це Актовський, Петропавловський та Арбузинський каньйон. А також відвідати каньйон Південного Бугу. Дуже багато гарних скал у нас, в місті Южно-Українськ, також біля річки Корабель. Також є у нас озера, які треба відвідати, бо вони дуже-дуже гарні. Наша Миколаївщина дуже гарна, класна туристична область. Просто трошки треба її відвідати і розвідувати, так скажемо. Всім дуже гарного настрою, займатися туризмом та альпінізмом. Щасливо! Дякуємо вам. Артем Козловський, гід-альпініст, був із нами зараз на зв'язку.